Закликаю вас, не лише конфлікти з рідними, власна інертність та незнання законів стають причиною збільшення кількості безхатченків. Існують добре відпрацьовані схеми, що для самотніх людей створюють певний ризик в реальному житті опинитися на вулиці. І тоді, як правило, від негоди рятує чужий теплий підвал чи горище. Хтось підтримує таких людей одягом, хтось їжею. А в люті морози держава створює тимчасові пункти обігріву та підгодовує гарячою кашею. Потім вони знову повертаються до підвалів та смітників. Щоправда, цілеспрямовано прихисток та опіку безхатченкам надають релігійні громади. У Рівному це благодійний фонд «Відвага», який нині сам опинився в скрутному становищі. А про це далі дивіться у програмі «Перехрестя правди». Це чудо і чудес Боже, таке, що я на цій землі живу. І взагалі, що є такий притулок на нас в городі, це безподобно. Мене каліку ніхто всі отвергли. Я просто прямо не ожидав такого відношення до таких, як ми. У мене тут є брати, сестри, у мене тут є друзі. Я рада, що я Бога пізнала, покаялася. І це мій дом. Я цей дом люблю, я не хочу звідти, не де йти. Я не знаю, куди мені піти. Люди нас женуть. Я не знаю, куди мені піти. Що мені знову йти на ЖД вокзал? Як мені далі жити? А тут я працюю поваром, таким самим людям, як я сама. Були такі времена, що ніде не працювали, навіть готов був кусочком хліба, щоб з'їсти. Але дякую, що тут в фонді от, і обід є, і можна собі зготовити. І я за все дякую Господу, що є такий благодійний фонд, що є, що Господь розполагає серця людей. Знаєте, таку любов, таку теплоту, як я там побачила, я ніде від рідних, від близьких не бачила такої любові, теплоти. І я почувствувала, що я нада цим людям. І саме головне, що Господь почав мене міняти. Я змінилася повністю, кардинально. Я вже 4 роки, 4 рік я взагалі не вживаю ні алкоголю, ні наркотиків. І знаєте, Господь мене звільнив від цього всього, і я вірю, що у мене є будуще, що у мене все буде добре. Тепер з нами Бог, і вже нічого поганого бути не може. Щиро вірять вчорашні безхатченки, що знайшовши дорогу до благодійного фонду «Відвага», їхні негаразди залишилися позаду. Щодня у своїх молитвах звертаються до Бога і дякують за хліб і до хліба, за одяг і взуття, за тепле помешкання і можливість знайти друзів, подеколи навіть рідніших за рідних братів і сестер. Все почало з того, що однажды, в 10-му році, однажды мне, пришельцу, армянину, который оказался здесь после землетрясения, однажды Бог коснулся моего сердца, когда я побачив, одна бабушка старенькая, маленькая, ковыряется в мусорном ящике, я вопял Богу и сказал: «Боже, чому? Ну, где справедливость? Почему эта бабушка? Она десь зарубила, что робили? Ну, чего она не может спокойно доживати?» Я так, можно сказать, это было біля моего дома. Я плакал и вопял Богу: «Боже». І Бог касався моєго серця і казав: «Ти роби, ти помоги». Я від цієї мислі, так можна сказати, неудобно став себе. Думав: «Боже, як я помогу? Сам я пришелець». А Біблія, Бог напомнив моєму серці місце Писання, таке місце в Біблії написано, що «Не відказуй благодіяння і нуждаєшся, коли твоя рука може зробити». Саногу Касян каже, що нині дякує дружині, яка зрозуміла його і підтримала. А ще упродовж року готувала їсти для безхатченків. Він же розшукував їх по всьому місту, аби нагодувати. Ти приїхав сюди, ти голий, босий приїхав після землетрясення, у тебе нічого не було, сьогодні, слава Богу, все є. Ти не на вулиці, ти... Знаєте, я скажу вам, що це було не випадково, тому що я знав, що таке знаходитися на вулиці. Я знав, що таке бути на вулиці, тому що я пережив землетрясення. Ми на вулиці знаходились, ми жили, ми чекали, хто нам поможе. Ми були буквально в смислі на вулиці, біля костра, цілими місяцями ми знаходились. Поки машина хліб привезе, поки картоплю привезе, якісь щось, продукти, якийсь одяг. Тому що ми боялися, наші дома розрушені, ми не знали, що робити. Я так себе думаю, що Бог, бачивши, що я пережив це, що таке, коли люди ждуть. Я скажу вам, що я багато разів бачив бездомних людей, але цей раз, як будто перший раз.
Сано розповідає, що спочатку лише годував, потім почав виносити одяг, який вдома довго ніхто не одягав. Дуже радів, якщо речі приходили в пору комусь із нужденних, яких щоразу ставало більше. Але тішило, що з'явилися й однодумці. Наразі постало питання з приміщенням, бо наступала зима. Я прийшов до нашого мера і попросив, і сказав, що Володимир Євгенович, така ситуація. Я просив Бога, Боже, дай мені слово, що сказати. Я йому розказував притчу про доброго самарянина, що свої проходили мимо, а чужий почав заботитися. Кажу, представте, що стільки українців живуть, а чому-то Бог коснувся моєго серця. І тепер я кажу, моєю жіною вот, і нашими друзями кормимо людей, тому що біля мене вже круг вже з'явився, вже єдиномішники з'явилися. І в результаті так. Ну, звичайно, у нас такого можливості, сказали мер, що у нас такого нема, тому що спорні там, різні всякі. Ну, я йому нагадав місце писання, я сказав, знаєте, написано, благотворящий бідному дають займі Господу, і він воздасть за благодіяння його. Поможіть, будь ласка. Я дякую Богу, що він розположився, і скорим часом вийшла об'ява по поводу нашого поміщення. У газеті «Сім днів» від 1 січня 2012 року було розміщено інформацію від управління комунальною власністю Рівненського міськвиконкому про намір передати в оренду комунальне майно. Зокрема, нежитлові приміщення площею 289,5 метрів квадратних на вулиці Кавказькій, 15 у місті Рівне. Мета використання розміщення закладу призначено, зауважте, для тимчасового чи постійного перебування харчування бездомних громадян, безпритульних дітей. І невдовзі, а саме 24 січня 2012 року, між управлінням комунальною власністю виконавчого комітету Рівненської міської ради та благодійним фондом «Відвага» було укладено договір оренди на це нежитлове приміщення з чітко зазначеним терміном дії – до 23 грудня 2014 року. Наш мер інтерв'ю не однажды сказала, що претендентів на цей підвал ніхто не був, тому що 20 років він знаходився в жахливому становищі. Але я, когда увидел, у меня есть первый запись, я зашел сюда, сразу сказал, тут будет женочая комната, тут будет офис, тут будет мужская комната, Бог все мне открыл, что має бути. Я радостно принял, грязный, тут пауки, крысы бегали, болото было, влажность, вот у меня аппарат влагу снимает каждую неделю, литр полторы-две влаги. А мы поверили, взяли, я сказал, я хочу 20 років. Они мне сказали, Саня Тигранович, давайте сначала 3 года, побачите, что там. Я говорю, что там бачить, я уже бачу, это наш. Ось перші знімки підвалу, у який прийшли господарювати благодійники. На жаль, фото не передають всього безладу та антисанітарії, з якими довелося воювати. А ось так виглядає нині обжите безхатченками приміщення притулку. Жіноча кімната, санвузол, кухня, комора для харчових продуктів, склад миючих засобів, склад для одягу, чоловіча кімната. Одна з тих, де багато зроблено та ще далеко до завершення. Кажуть, що на перших порах від жахливих каналізаційних мереж захищалися і парасольники, сольками і просто пляшками, аби лише не капало на голови людям. Тому повністю замінили зношені труби на пластикові. Решту робіт призупинили до вирішення питання з продовженням оренди. Зауважте, що увесь час міська влада обіцяла зменшити орендну плату для благодійного фонду, та далі обіцянок справа не посунулась. Уявляєте, у нас одне єдине вікно, і виходить, нам вважається електрику за гривень 55. Это вообще, это я не, я сколько раз прошу, мы не можем, это приватно. Это, ну хорошо, приватно, но у нас законы есть, в конце концов. Ну почему я должен, благодарник, я должен гривен 55 за киловатт платить? Это же, это уже 3 года я плачу гривен 55. И знаете, каждый месяц 3 тысячи мне надо шукать, где хочешь найти, где хочешь бери. 3 тысячи гривен, где их взять? Это... За естетичне оформлення приміщень відповідає адміністратор Ольга Саражинська. В минулому художник-дизайнер багатьох вітрин рівненських магазинів. Тож розписи по стінах, на біблійні сюжети – справа її фантазії та рук. А ще вона одна з тих небагатьох сусідів, що усім серцем підтримують благодійну справу. Я проживаю в цьому будинку і мене Бог позвав сюди. Я щаслива і рада, мабуть, найбільше радість маю зараз, в цей даний час. Тому що я тут прийняла хрещення, пізнала Бога. І я зараз, брати і сестри, це моя друга сім'я. І ці люди, які тут приходять, ну, для мене вони дорогі чим? Тому що вони нужденні, вони в чомусь нуждаються і в їжі, і в увазі. І я щаслива, що я коло їх
нахожуся, що я їм прислуговую. Це велика радість для мене, бо тому що, знаєте, багатому прислуговувати. Це таке, а от бідному не кожен зможе. Те, що мені Бог дав дар, я його, як кажуть, воплощаю в картинах, щоб люди тягнулися до чистоти, щоб не бачили тих мусорних ящиків, а бачили чистоту, красу, щоб вони до цього тягнулися. Рівнянка Ольга Шелепенко є однією з тих, хто категорично проти сусідства благодійного фонду «Відвага» з їхнім житловим будинком. Запевняє, що на Кавказькій, 15, про рішення міської ради надати їхній підвал в оренду під притулок для безхатченків дізналися після того, як благодійний фонд вже запрацював. Жінка переконує нас, що підвал здавався для «Відваги» лише під офіс. Навіть якщо для безхатченків, але ж не з постійним перебуванням. Тому що, по-перше, це є підвал, приміщення, і це є частина будинку, і воно не пристосоване для житла. От, оскільки там уже були проведені роботи і зроблена житлова кімната, де жінки перебувають, живуть, а чоловіки проживають в такій кімнаті, де знаходяться всі наші комунікації. Жінка розповідає, що нові сусіди відчули себе господарями не лише в підвалі, і це найбільше непокоїло обурених жильців з будинку. Про це вони неодноразово сигналізували до міської влади. Про цей конфлікт співіснування благодійного фонду «Відвага» та жильців з Кавказької, 15, йшлося і в програмі «Перехрестя правди» від 15 травня 2014 року. Ми не проти благодійних організацій, ми не проти, але так, проти такої вопрос? Діяльності. Діти бояться вийти на майданчик дитячий гратися літом. Ровно таких людей, то що, нам десь убігати? Вони не сидять на дитячих майданчиках. А з чим моя вина? Я же таких людей беру і очищаю. Чим моя вина? Я їх мою, я їх переодіваю. Ваша вина в тому, що ви не спитали нашої згоди, нашого цього будинку. Ну, якщо було б це ваше згоди. Приватне, я спитав би, ну це державне. Наш будинок це приватний, фактично, це не приватизований. Це власність громади. В свою чергу міський голова Рівного дослухався до зауважень мешканців Кавказької, 15, і пообіцяв розвести конфліктуючі сторони, запропонувавши знайти благодійному фонду «Відвага» інше приміщення для такої діяльності. Я дав доручення управлінню комунального майна підшукати щось на кшталт такого, а тут може бути якийсь офіс чи щось інше таке, щоб не заважало мешканцям. Мама помахала рукою і залишила її трьохрічну дівчинку з маленьким ведмежатком на залізничному вокзалі під мостом. Ось і всі спогади Наталі Захарчук. Далі дитбудинок, у якому добрі люди вигадали їй усі анкетні дані. Після Клеванського інтернату відправили вчитися у Рівне. Та у свої 26 років знову опинилася на залізничному вокзалі, коли проживати у навчальному закладі не дозволили. Тож невдовзі опинилася в притулку на Дубинській. Звідти з подружкою перейшла в притулок благодійного фонду «Відвага». Коли я прийшла, я тут покаялася. Мені продовжили тут жити. А я кажу, Господи, ти знаєш, кажу, я хочу працювати поваром. Кажу, таким людям, як я сама, колись нуждалася в кусках хліба, щоб мені хто не дав. А Господь мені дав роботу. Я 24 серпня прийняла водне хрещення. Вже як 2 роки я з Богом. Я дякую Богу, що це мій є дом. Володимир Заклекта каже, що тільки тут, в притулку, усвідомив, як неправильно жив раніше. Чи не тому залишився без житла, рідних та втратив здоров'я. У притулку він лише півроку, та саме тут пізнав справжні людські чесноти. У мене там проблеми зі здоров'ям, це все, вже сам себе вже не можу обезпечити, нічого. А тут таке відношення до таких, саме не тільки таких, тут і здорові, всі, все нормально, але також, що я от з такими проблемами. Але я вже своїх проблем і не замічаю, да, поза того, що так любить Бог нас, і так оце відношення, є люди, які займаються цим ділом. Анжела Романюк розповідає, що поповнила ряди безхатченків через те, що завідомо знала, що відсудити свою квартиру у родичів, котрі працювали в суді, не зможе. Тому час від часу проблеми свої топила в оковиті, жила в нічліжках та монастирях, а в притулок на Кавказьку потрапила випадково. Мімо йшла дощ на вулиці такий був, я зайшла в підвал. Вспомнила, що тут є «Відвага». І тут я сталася з 2013 року, з 23-го, з 22 августа я тут живу.
в 2013 году, 27 липня, по-моєму, в місті Костополь я прийняла водне хрещення. Я хрещена Духом Святим, хрещена Богом. Лілія Тарасова каже, що при живій матері, яка після двох інсультів знаходилася в будинку престарілих, 16 років опинилася на вулиці. Там і пристрастилася до алкоголю. Згодом спробувала і наркотики. Та невдовзі, коли зрозуміла, що її життя втратило сенс, вирішила покінчити життя самогубством. Наостанок прийшла попрощатися з матір'ю, а та їй розповіла про благодійний фонд «Відвага». Ходи, хоч поїсиш і переодягнися, каже, там кормлять, вдягають, каже, почуємо Боже Слово, помолимося. Знаєте, я почала мамі противоречити і говорити, ну де той Бог, який Бог. Ну я не вірила, що є якийсь виход із цього всього, владі нашій, ми не треба. На таких плюють, харкають, виганяють і в нашу сторону навіть не дивляться. От, куди б я не зверталася, просто ну, відмовляють і навіть в твою сторону дивитися не хочуть. Коли я пройшла відвагу, мені дійсності надали там дуже велику допомогу і одягом, і житлом, і вдягнули, і кормлять, і до цього часу я живу там. Віктор Петренко не один раз був у місцях позбавлення волі. Після звільнення жити не було де. Батьківська хата, яка довгий час пустувала без догляду та від негоди, завалилася. Спочатку жив у притулку на Дубинській, потім почув про притулок благодійного фонду. За плечима у кожного з них відчуття розпачу та зневіри. Але попри все, вони вчаться не впускати відчай у своє життя. І сьогодні під опікою благодійного фонду «Відвага» є 425 безхатченків. Втім, щодня кількість людей, котрі приходять на зібрання, коливається від 5 до 7 десятків. Сано радіє і заохочує їх невеликими подарунками. А ще власноруч допомагає їм набути привабливого зовнішнього вигляду. Ситуацію навколо проблемної оренди підвалу благодійним фондом «Відвага» зацікавилися і громадські активісти, які з'ясували, що насправді ніяких зауважень до притулку на Кавказькій 15 від міліції, СЕС та МНС не надходило. Натомість вони організували громадську перевірку діяльності подібної установи, а саме притулку на Дубинській 71А. Приїхали вечором одного дня, подивились, ну, в общем-то, картину побачили, що там меню за 13-й рік у столовій висить. Коли ми зайшли в чоловічу кімнату в притулку, що на вулиці Дубнівській, ми побачили, що чоловіки сидять і розливають горілку. Ми подивилися це все, подивилися, в якому стані цей притулок, і одразу стало цікаво, а які ж фінанси йдуть на утримання цього притулку. І після чого вже у вашій присутності, коли я запитав у керівника, як воно фінансується, що там є 35 ставок, і що на утриманні, на постійнім є 30 чоловік, то тут ставиться питання щодо держава, виходить, що забезпечує фінансами, чи обласна рада безхатченків. Але як і кругом у нас в державі, скільки коштів доходить до особи, на яку держава спрямовує ці кошти. І якщо ми почули, 1 700 000 отримав притулок за минулий рік. Якщо поділити на 30 чоловік, то на кожного на безхатченка витрачається 155 чи 6 гривень в день. А на самому ділі вони отримують тільки один обід, як нам сказали. За 2014 рік наш заклад кошторис складав 1 765 000. Що входить? Туди входить 963 тисячі – це заробітна плата, 345 тисяч – це нарахування на заробітну плату, єдиний соціальний внесок. А також енергоносії, вартість енергоносіїв – 215 тисяч, врахування вартості газу, світла, води. І поточні витрати на підтримку. Самого приміщення, закупівлі медикаментів для надання медичних послуг, харчування. По розрахунку на одного безпритульного, скільки виділяється фінансування? Ну, на харчування, конкретно на харчування йде 6 гривень. Ми, ну, це одноразове харчування у нас для цих безпритульних, які проживають в кімнаті.
Пан Валерій пояснив, що 30 безхатченків, які проживають у їхньому закладі, щоранку о 9-й мають повноцінний сніданок. Упродовж минулого року їм надано соціальних послуг на суму 20 тисяч гривень. В тому числі отримали одяг, миючі засоби та засоби дезінфекції. Та на думку люстраторів, результати такого контролю потрібно проаналізувати і, можливо, слід прийняти рішення про перерозподіл коштів на фінансування закладу з роздутим штатом та неефективною діяльністю. Справа ще і в тих людях, які прагнуть змінюватися і які не прагнуть змінюватися. І тоді виникає питання, що робити з тими людьми, які, наприклад, не готові ще змінитися. Так? Я не кажу, що вони навіть не прагнуть, вони, може, не можуть ще зробити такого кроку, бо це дійсно хворі люди, однозначно. То тоді виникає питання, куди діти таких людей. І тоді всі звертаються до держави. І через те державне дуже важливе. А праця САНО – це, ну, свята праця, однозначно. Но змішувати кошти, наприклад, державні і приватні, неможливо просто. Пані Ольга пояснює, що Рівненський обласний центр з надання соціальних послуг працює також досить ефективно, але функціонує не лише як притулок для безхатченків. Це, ну, структура, в якій дві підструктури. Це ще інші послуги, які надаються за ці гроші. А саме на безпритульних, от я цікавилася, йде 915 тисяч, з яких 106 тисяч йде тільки на погашення там комунальних послуг і так далі. 6 гривень йде на харчування. І з-за того, що притулку допомагають благодійники, десь приблизно 10 гривень виходить на безпритульного. Ну, я що хочу сказати, що, звісно, наша держава зараз в такому тяжкому стані. І, ну, є різні причини, чому вона в такому важкому стані. Але я рахую, що державний такий притулок має бути. Через те, що навіть оформлення документів, такі центри, як САНО і інші реабілітаційні центри, вони звертаються в державну структуру, щоб зробити документи тим безпритульним, які приходять до них без документів. Але в нього більш жорсткі умови перебування, тому що в нас, якщо поправне перебування, якщо прийшов один-два рази з алкогольним оп'янінням, то ми по положенню, по правилам проживання, маємо право не впускати. Але якщо на дворі мінус 20 або мінус 10, ми поселимо в кімнату обігріву, як я в НЕС паралельно працюю в зимовий період, і людині робимо зауваження. Дехто розуміє, дехто не розуміє. Тож наразі, врахувавши скарги мешканців з Кавказької 15, договір оренди підвалу для благодійного фонду «Відвага» не продовжено. Щоправда, на прохання міського голови управління житлово-комунального господарства міста таки підшукало більш-менш прийнятний варіант для переселення притулку безхатченків. Ним виявилась занедбана земельна ділянка з напівзруйнованими гаражами, що в Рівному по вулиці Ніла Хасевича, яка межує виключно з промисловими об'єктами. З моєї точки зору, це оптимальний варіант. Причому там ще немає навіть будинку, ще вони тільки будуть будувати будинок. Тому що там є напівзруйнований гараж. Я був радий, що вони на це погодились. Іншого мені просто, я нічого в місті не можу запропонувати. І якщо ми цього не збудуємо, то ті самі безхатченки будуть ходити по тій самій вулиці, тільки п'яні по під'їздах, по підвалах, по якихось там шалашах і так інше. Бо вони далеко від залізничного вокзалу і базару не відходять. У них така точка – автовокзал, залізничний вокзал і базар. І це поруч. То хіба не погано, щоб християнська місія зайнялась тим, щоб їх оділа, нагодувала, проводила з якимось там роботу під контролем. І мені здається, багато з них стали віруючими і перестали пити, і перестали бути наркоманами. Я їх там бачив, я був в тому в їхньому зібранні. Міський голова запевнив, що йому вдалося досягти домовленості з мешканцями Кавказької 15, які готові терпіти сусідство з фондом до літа, доки не вирішиться питання з приміщенням для безхатченків. Також міський голова пояснив і наявний судовий позов щодо відваги. Це досить формальна частина, САНО, хай там знає він, що ми робимо все по закону, але це до нього, якби, життя йому це не зіпсує. Тож рішенням сесії міської ради приміщення на Ніла Хасевича буде виставлятися на аукціон з цільовим призначенням, а саме для тимчасового чи постійного перебування харчування бездомних громадян, безпритульних дітей. Це дозволить значно збити ціну для благодійної організації, яка вирішує дану проблему. Щоправда, буквально на другий день жителі з вулиці Ніла Хасевича, обурені можливою перспективою сусідства з безхатченками, організували мітинг.
Він вибрав жертву, він вибрав нашу вулицю, там, де багато дітей, він вибрав жертву. Ви підскажіть мені, де? Бо хтось повинен цим пожертвувати. Чому саме ми повинні цим жертвувати? Чому я повинна переживати за здоров'я своєї дитини? Чому всі люди повинні переживати за здоров'я своїх дітей? Безхатченки не є стерильними, як він нас запевнює. Вони, я не впевнена, що є психологічно, психічно здоровими людьми. Я не можу бути на 100% впевнена, що вони не будуть ходити по будинках наших, які не є всі загороджені. Ось чому ми обурені. Ми живемо біля вокзалу. Дуже часто ми бачимо отих безхатченків. Але вони одиниці. Ми з ними справляємося. Коли хлібом, коли кулаком. Ми бачимо різні ситуації. Ми також люди. Але ми дуже проти. А ви ж бачите, громада проти. Почула. Ви зрозуміли. Ви ж бачите, що ми дуже проти. Я думаю, що люди не обізнані. В нашому суспільстві дуже велика проблема, що ми не фінансово, не юридично, не життєво навіть безграмотні. І якби люди так само переймались проблемами суспільства, то вони перш за все поцікавились би, які люди там будуть жити. Там же ж не будуть жити ті, що п'ють. І вони би, наприклад, поцікавилися б, яка громада в цього САНО, скільки їх там чоловік. Вони навіть би поїхали б на ту Кавказьку, якби їх так цікавила доля людей. І подивилися б, як ці люди живуть. Володимир Хомко розповів людям, що сам не раз був у притулку на зібраннях і бачив на власні очі, якого порядку і чистоти там дотримуються. Він переконаний, що людей лякає страх, а все через необізнаність з діяльністю благодійного фонду «Відвага». Також міський голова пояснив людям, як довго разом з САНО Гукасяном вони вибирали підходяще місце для притулку. Водночас мер запевнив, що йому важлива думка громади. Отож, на сьогоднішній день питання виділення приміщення для благодійного фонду «Відвага» відкрите. Тому, попри усвідомлення і Рівненською міською громадою, і міською владою важливості функціонування притулку для безхатченків, треба таки відважитися і прийняти відповідне рішення щодо надання приміщення для людей, які вже раз стали зайвими у суспільстві. І саме на громадських слуханнях буде можливість для кожного з нас виявити свою людяність у вирішенні питання долі безхатченків. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.